приходить до висновку про необхідність призначення пукачу за вчинення злочину, покарання у виді довічного позбавлення волі, оскільки менш суворе від покарання буде недостатньо для виправлення підсудного та попередження вчинення ним нових злочинів. За 5 годин читання вироку засуджений, і всі, хто вмістилися у чинне найменшу залу Печерського суду, почули: генерал Пукач умисно із корисливих міркувань убив Георгія Гонгадзе за наказом свого керівника. Злочин був вчинений з мотивом особистої зацікавленості заради здобуття прихильності керівника, особи кримінальної справи, відносно якої виділено окреме провадження. Особа, про яку йдеться у вироку, покійний міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко. Саме він у рішенні Печерського суду є кінцевою ланкою у вбивстві журналіста. З того часу, як у лісі закопали тіло журналіста, минуло більше 12 років. За цей період докази вбивства ховали, переховували, а саму справу плутали, заплутували. Але ось, здавалося б, розплутали. Організатор і безпосередній виконавець вбивства за ґратами довічно. Але основний вузол так і не розплутали. В один голос заявляють потерпілі і засуджений. Для них з таким рішенням Печерського суду справа пішла з кінцями у воду. Вперше з початку судового процесу Олексій Пукач має можливість виступити перед журналістами і телекамерами. Свій шанс використовує і дає зрозуміти, справу ще не розкрито. Вам зрозуміли вирок підсудних? І буде зрозуміло тоді, коли кучу не цим будуть висуджені. Зрозуміло. Засуджений – єдиний, хто в судовій залі назвав ці прізвища. У вироку вони не згадуються. Адвокати сторін та й самі потерпілі не розуміють, чому в матеріалах справи, згадані Пукачем екс-посадовці, є, а у вироку про них забули. Пукач називав на рівні і Кравченка, і Кучму, і Литвина, як осіб, з якими він перебував у змові, задумуючи вбивство журналіста Гонгадзе. Думаю, що це наслідок того, що суд перебував під впливом сторонніх осіб. А за недоведеності вини і умислу, я вважаю, що довічне позбавлення волі не може бути. Замовний суддя виносить вирок за умовному вбивці. Ще один потерпілий у справі Пукача – журналіст, який у той самий період, що й Гонгадзе, відчув на собі силу правоохоронців, але без смертельних наслідків. До кінця слухати вирок суду не став. Не буває вбивства і не буває злочинів без мотивів. Суддя, по суті, відмовився проводити слідство судове по мотивах цих злочинів. З усіх учасників даного процесу, хіба що у прокурорів, запитань жодного. Вони, як і суд, вважають, Пукач пішов на вбивство, бо так захотів покійний генерал Кравченко. Він посилався саме на цю особу, на колишнього керівника Міністерства внутрішніх справ. Слова прокурорів вдруге за день спростував сам виконавець. Просто за мотив і за умисел Літвина. Журналісти б запитали, аби була можливість. Раніше екс-спікер покази Пукача називав маячнею, а саму справу – інсценуацією. Чим більше буде кроків для того, щоб Україна була країною, щоб люди нормально жили, тим більше буде з'являтися інсценуацій. Тепер, після оголошення вироку, екс-спікер на контакт із пресою не йде. А за екс-президента говорить його адвокат. Відбулася велика маніпуляція. Пукачу дуже зручно. Йому хочеться бути тією собакою, яка нібито виконала вказівку. І якщо не відповідає хазяїн, якщо його ніхто не притягує, то хіба справедливо відправляти пса на живодерню? От про що він хоче сказати, коли він нагадує постійно про Леоніда Даніловича, розумієте? Адвокат нагадує, кримінальна справа проти його клієнта уже була досліджена і закрита. А слова Пукача – не більше, ніж вигадка і наклеп. Та позиватися за наклепи екс-президент не буде. Ну як можна позиватися на образу честі гідності, якщо це його спосіб захисту? Людина захищається в процесі, він вигадав версію. Саме цю версію і має дослідити суд, переконана вдова журналіста. Через свого адвоката зверталася до служителів Феміди з проханням викликати колишніх високопосадовців і допитати. Печерський суд відмовив. Тепер постраждала готує апеляцію. Залишилося двоє людей, Кучма і Литвин, які прізвища яких звучали у судовому процесі. Ми розглядаємо можливість оскаржувати це рішення в
в частині мотивів злочину Пукача. Скаргу подадуть, але надто на апеляційний суд не розраховують, пояснює адвокат вдови Валентина Теличенко. Більше сподівань на інший судовий розгляд – справи проти Юрія Кравченка. Я не уявляю просто, як можна розслідувати справу Кравченка, не допитавши Кучму і Литвина, але треба пам'ятати, що сам допит Кучми і Литвина не вирішує проблему. Навіть якщо особа зізнається в тому, що вона вчинила злочин, це зізнання повинно бути підтверджене доказами відповідними. Що далі від події, то менше якісних доказів, пояснює юрист Микола Мельник. А справа проти генерала Кравченка за півтора роки з прокурорських кабінетів так і не вийшла. Відходять так звані ідеальні докази, ідеальні свідчення, відходять люди, втрачаються такі докази інтелектуального характеру, сліди пропадають. Але у цій справі є багато документів зафіксованих, є люди, які живі і можуть свідчити, є судові рішення. Тобто це можна встановити, але тут потрібно бажання це зробити. Мені від того, знаєте, від того, що це руками так тягнеться, я вже виснажена фізично, в мене нема життя. Мати журналіста не звинувачує у вбивстві сина ні екс-генерала, ні колишніх керівників. Вона і досі переконана, Таращанське тіло – то не її Георгій. Впевнена? Бо я впевнена. Мета Лесі Гонгадзе – через суд покарати не замовників, а наклепників. Тих, хто після зникнення сина розповідав, що причиною вбивства могли бути його фінансові борги або ж підпільна робота на розвідку іншої країни. Я подаю в суд на Міністерство внутрішніх справ, які обчернили мого сина, на Генеральну прокуратуру, на засоби масової інформації. І зараз я нічого не боюся, бо є зі мною Господь Бог, я мама. Вони нехай бояться. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 78, 79, 90, 91, 92, 93, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84,